245-й день повномасштабного вторгнення. У Харкові доба минула відносно спокійно, але в області ворог гатив по населеним пунктам Куп'янського, Харківського та Чугуївського районах. Зокрема, з мінометів, ствольної та реактивної артилерії були обстріляні Вільхуватка, Бударки, Шевченково, Стрілеча, Дворічна, Берестове, Першотравневе та інші населені пункти. Протягом доби на Харківщині не було зафіксовано пожеж, що спричинили ворожі обстріли. Крім того, жодна людина не зазнала поранень, відзначили у центрі екстреної та медичної допомоги. В той же час у Козачій Лопані на міні підірвалася 71-річна жінка. Її госпіталізували з пораненнями. Через такі непоодинокі випадки у Харківській ОВА вкотре нагадують про високу мінну небезпеку. Піротехнічні підрозділи ДСНС продовжують роботи з розмінування територій. За минулу добу знешкоджено 291 вибухонебезпечний предмет. Втім, поки розміновуються тільки об'єкти критичної інфраструктури та основні дороги. Закликаємо усіх бути максимально уважними та обережними, не ходити в ліси, поля, узбіччя доріг тощо. Що ж до військових дій? На лінії зіткнення тривають запеклі бої. Українські бійці продовжують крок за кроком звільняти окуповані території. Наразі 28 населених пунктів на Харківщині поки що знаходяться під контролем рашистів. Ще близько тижня тому окупованими залишались 32 населених пункта. Тобто ЗСУ вдалося звільнити ще частину Харківської області. Яна Щитинина та Стас Дейнеко, Харківські Звістя.